зустрічайте на сцені «Х-фактору» напередодні свого 15-річного творчого ювілею з маленькою пісенною історією всієї своєї творчості. Неперевершена. Тіна Кароль! Щоразу її альбоми отримують статус золотий, платиновий та мультиплатиновий. Дуже красиво. Ми вас дуже довго чекали в Молдові. Дуже довго. А сама вона прагне зробити українську музику відомою в усьому світі. Співачка року 2018 за версією премії «Юна». Переможець M1 Music Awards 2018 за внесок у розвиток національної музичної індустрії. Народна артистка України. Тендітна. Ніжна. Романтична. І водночас неймовірно сильна. Тут на X-Factory Тіна Кароль. За своим вчерашним прошлым зачеркнуть свою тень по миллиметру, закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а кто услышит? Я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи. Плачу дождь, плачу я. Что эту песню не брали на радио. Сказали, слишком сложная, слишком умная, слишком легкомысленная. И мне пришлось написать слишком легкомысленно. Мысля быстро сломалась, и предательство команды, разрыв с продюсером погрузило меня в ночь. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть, и за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставь мне след, по которому я буду лететь, и за руку тебя, мой родной, заберу я с собой. За тьмой всегда придет свет. Захотелось окунуться в мечты. Первый альбом, первый тур, первый зритель. После рождения сына захотелось драйвовать, захотелось шиншить.
Училась недолго, так как ревность ослепила мои глаза. Як ти живеш, навіть не знаю. Дивна стіна мене тримає. Закрили твої очі. И с тех пор за красной помадой больше никто не увидит мой грустный глаз. А я всегда буду Вселенная.
говоришь, но живо смотришь вниз глубоко, а понимаешь легко, дикая. X-Factor. Діва X-Factor. Тіно. Ця зала аплодує тобі стоячи, наші судді, за цю прекрасну ретроспективу наших улюблених пісень у твоєму виконанні. Невдовзі твій 15-річний творчий ювілей. Зараз 10-річний ювілей у X-Factor. Можливо, ти хочеш щось дуже приємне нам усім тут сказати. Я, по-перше, щаслива, що свято музики в нашій країні має особливе значення. Як би там не крутили, а ми співоча країна, яка творить чудеса завжди на сцені. І дуже рада бути частиною сьогодні цього грандіозного, красивого фіналу. А ми вітаємо Тіну Кароль з тим, що вона стала новою суддею національного відбору на Євробачення. Це велика відповідальність для мене і... Адже ми доторкаємося до нових артистів, до їх творчого шляху. Я вже казала в інтерв'ю про це, і зараз хочу підкреслити, що найголовніше – це те, що артисти ці повертаються до нашої країни. І не треба їх загартовувати, ніби це Олімпійські ігри. Це є музика, творчість. Нехай співає душа. А все решта, як там написано зверху. Всі, хто стоять на цій сцені і сидять у цьому залі, дуже люблять торкатися наших артистів, наших майбутніх українських зірок. Ці оплески тобі, Тіна Кароль. Я бажаю всім конкурсантам сьогодні неймовірно круто виступити. Знаєте, що цей ваш крок тут на цій сцені сьогодні по-особливому для вас важливий. Це крок на життя. Шаг в жизнь. Велике життя, велику творчість. Тому робіть його сміливо, нічого не бійтеся. А якщо і будуть якісь помилки, все буде, знаєте, так, з часом стерто. Залишиться в пам'яті тільки хороше. Дякую. Дуже дякуємо. І щасливі були бачити. З прийдешніми святами. З прийдешніми святами усіх. Тіна Кароль, ваші оплески.